На Луганщині зменшилась кількість обстрілів в районі Білогорівки. Це пов'язують із тим, що боєздатних окупантів перекинули на Солидарсько-Бахмутський напрямок. Орки чекають на оновлення резервів. На напрямку Сватове-Креміна росіяни кидають в бій своїх кадрових військових. Проте це їм не допомагає. Вони так само, як і свіжомобілізовані, тікають з поля бою після розгрому. Наші оборонці закріпилися на територіях поблизу Кремінної. Немає ні одного стрілялого будинку. Кожен будинок, залітав снаряд. Кратер, скільки від снарядів прильотів. Офігеть просто. Цивілів тільки наш український прапор. У перервах між обстрілами наші захисники у деокупованому Невському вибирають з землі нерозірвані снаряди. Тут земля буквально всіяна російськими мінами та вибухівкою. Вибухотехнік фіксує кошкою міну. За допомогою мотузки буде здьорнута міна. Міна була зрушена з місця. Чекаємо 15 хвилин. Бавовнило цього разу поблизу Старобільська. У Кадіївці щось вибухало в районі профілакторії машинобудівного заводу. Свіжий феєрверк був і в селі Михайлівка. Відомо, що поряд із цими об'єктами квартирували росіяни. А ті, хто вижив, скаржаться на кадирівців. Після назначення вашого ставленника АПТІ Алаудінова, ваші бійці зійшли з ума. Вони избивают нас, отбирают деньги у нас, они грабят местное население, валят при этом все на нас. Напередодні війська росіян-терористів обстріляли Костянтинівку. Чотири постраждалих, зокрема, і двоє дітей. Я сиділа тут в спальні, в телефоні, і так не поняла, що це. Воно як летить на мене, а я ось пригнулася в цей самий, і давай вибиратися, ну все, там у нас тут теплопакет випав, там випало, а здесь дві промушки, як би цілої, випало. Найгарячішою точкою на Донеччині та всьому фронті є Бахмутський напрямок. Так виглядають околиці Соледара. А це центральна частина. Окупанти заявили, що Соледар вони зруйнували. Бахмут став для росіян нездоланною фортецею. Десь на 70-80% вибили тих найманців вагнерів, зеків тих. Зараз вже заїхала регулярна армія. Це друга серія, і це із другої чи третьої хвилі мобілізації їхньої. Тому, ну, що сказати, помінялося. Нічого так не помінялося. Інтенсивність збільшилась. З центру Бахмут неприступний для росіян. Окупанти намагаються його обійти з флангів. Тактичні кроки нашим військам зрозумілі. Намагаються через Підгородне, Красногору, Кліщівку пролізти сюди. Але підрозділи стоять, підрозділи тримаються. Всі на своїх позиціях роблять свою роботу. Бахмут окупанти продовжують нищити. Фіксувати кількість жертв та постраждалих серед мирного населення все важче. Через щільність вогню до деяких районів неможливо доїхати. Ось так от до нас приходить русня і звільняє наші домівки. Людей з весіля витягли, благо залишилися всі живі. Витягували з-під овалин, але це просто треш. За даними Генштабу, на Бахмутському напрямку вогневого ураження від танків та артилерії зазнали понад 20 населених пунктів. Протягом доби противник завдав 5 ракетних ударів по цивільних об'єктах міста Костянтинівка Донецької області та 13 авіаційних ударів. Також здійснив понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Евакуація із деокупованої Луганщини та Донеччини можлива, але не скрізь. Якщо ж волонтери прориваються до сіл уздовж лінії фронту, військові радять місцевим виїжджати. Це точно врятує життя.
Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.